Практично це є ще одна спроба поставити хрест на місцевому самоврядуванні. Укрупнення адміноденець приведе до того, що буде кілька років великої плутанини. Новостворені, новосформовані адміністративні одиниці, об'єднані села чи там місто з селами, не будуть мати належного фінансування на перших порах. І почнеться ще більший, як то казати, бардак, як є тепер. На мою думку, така адмінреформа на руку сучасним політично-олігархічним силам України, яким буде легше творити чорні справи у ході виборчих процесів, вибору органів місцевого самоврядування. І так, і не так. Ну, бо то царьки будуть місцеві. Якщо людина, якщо наші люди генетичні злодії, всі. Всі підряд. То що, що переставляє, не переставляє. Якщо деревина повністю прогнився, трухлява, що з нею зробиш? Ну, наші люди зіпсовані вже до такої лапки, то хтось цим займався, безусловно. Не треба лайдикувати, треба в першу чергу працювати, працювати, працювати і працювати. От є така співанка: «Вставай, Україна, вставай, рідненька». Москаль вже годину не спить. А ми, українці, спимо, не встаємо рано, не хочемо працювати, не хочемо вчитися, ми хочемо йти в Європу. В Європу треба йти і працювати, щоб заробити то євро, наші люди. Італія, Іспанія, Португалія. Хто поїхав, звідти приїжджає і працює далі, приводить сюди євро, приводить долари і працюють, працюють і працюють. Треба йти вперед, треба йти в Європу. Не дивитися на схід, а дивитися на захід. Я вважаю, що адміністративна реформа по такому укрупненню місцевих громад і переформатуванню цього всього потрібна, але вона має здійснюватися поступово, і законодавство повинно змінюватися, і влада фінансування має більше бути передана місцевим громадам, а, тобто навіть система оподаткування повинна бути змінена відповідно. Тобто в комплексі всі реформи потрібно проводити, і не за один день, щоб не поламати, зруйнувати ту систему, яка є, а на місце того нічого не було, а щоб це все проходило поступово. Це повинно давно було пройти територіальну реформу, тому що таким кагалом виживати, кажемо, совєтськими методами неможливо, тому що весь світ вже переконався, в тому числі ми маємо на прикладі поляків і німців, і всіх європейських держав, тому чи американців, які давно відійшли від тої системи. Але тут є одне таке боязнь і бачення з моєї сторони. По-перше, щоб віддати на місцях повноваження, повні повноваження громаді, треба докорінно змінити виборчу систему. Бо без виборчої системи, без законодавства на місцевому рівні, ми того нічого не доб'ємося. На мою думку, тут вибори на місцевому рівні, по-перше, треба, на мою думку, це відійти від партійної системи на місцях. Ну, яка може бути партійна виборча система на рівні міста, села, навіть того самого району, якщо ми навіть по цьому крупному цих по 5 чи по 6 селах, то що планується по цій реформі. Ну і який може бути вплив в партії на той регіон? Це просто партійні боси, вони хочуть собі ще, ну, привикли по сторінці то працювати, щоб воно було всім підконтрольно.